Окей, ми визначилися з чіткою ідеєю, тепер треба її втілювати в життя. Але ось я, наприклад, частенько стикаюся з такою проблемою, що я впадаю в якийсь ступор при початку якоїсь дії. І що мені тепер робити в цьому випадку? Йти в кіношколу? Ні. Увесь інтернет каже, просто увімкни камеру та будь собою. Мовляв, імпровізація – це щирість, а всякі там сценарії вбивають цю щирість. Та й люди навколо поділяються на різні табори. Одні кажуть, що треба імпровізувати, а інші кажуть, що треба робити детальний сценарій. І знаєте що? Насправді те, що кажуть люди, це правда. І ні. Нюанс полягає в тому, що це не має нічого спільного з реальністю. Коли наступає етап монтажу, багато хто розуміє, що змонтувати це зовсім нереально. І те, наскільки це буде пекельно важко або легкотнею, залежить саме від цього етапу написання сценарія. Реальність полягає в тому, що сценарій – це дуже гарний і багатогранний інструмент, який, немов компас для моряка, веде нас саме по наміченому шляху. Треба зрозуміти, як воно працює та який метод краще працює для того чи іншого проєкту. Я не Крістофер Нолан, тому претендувати на премію Оскар я не буду. Я просто зробив це відео, щоб пояснити вам по етапам, як відноситися до створення сценарію. Тому давайте перейдемо до суті, тільки після коротесенької заставки, яка вам нагадає, на якому каналі ви знаходитесь. По-простому, сценарій – це план та опис наших дій або дій усіх учасників процесу та їх взаємодії з зовнішнім світом. Тому сценарії використовують не тільки в кіно. Сценарій – це дуже зручний спосіб триматися правильного курсу. А ютубери дуже часто є соло-креаторами, і повірте, тримати це все у голові дуже важко. Коли окрім того, щоб перебороти страх камери, треба думати і про мізансцену, і про особистий вигляд в кадрі, і до того ще продумувати, як це все змонтувати, часто буває прям нестерпно як важко. Щодо цього, до речі, сценарій – це, мабуть, найбільший етап предпродакшн. Ми, по суті, робимо монтаж відео, ще його не знявши. Чим більш детально він прописаний, тим більш зрозуміло, що ми отримуємо в кінці. Але, чесно кажучи, ми не завжди знімаємо художні повнометражки, де все передбачувано. Тому і прописати все, скоріше за все, не вийде. Існують різноманітні види сценарія, які так чи інакше краще підходять для різних форматів контенту. Для Ютубу я б виділив два варіанти сценарію. Це Bullet List та AV-Script. Останній варіант дуже часто використовується на телебаченні, тому він гарно підійде для формату Ютубу. Суть цього формату полягає в тому, що ми описуємо сценарій, поділяючи його на дві колонки. Ліворуч йде пряма мова, яку каже ведучий, та описи різноманітних звуків. Буква А – це, власне, аудіо, а V – це візуал. А ось у колонці праворуч ми описуємо все, що відбувається в кадрі. Ми описуємо поведінку ведучого в кадрі, всі інші дії, які відбуваються в кадрі, збивки або біроли, які ми використовуємо під час певного тексту, та які анімації будуть в той чи інший час, щоб синхронізувати дії в кадрі на монтажі. Цей формат дозволяє дуже гарно описати те, що буде відбуватися у відео, але на розробку цього сценарію може піти занадто багато часу. Проте в майбутньому ви як оператор та ви як монтажер скажете собі дуже велике дякую як сценаристу. Я, власне, використовую саме цей формат, щоб нічого не забувати. Можу перефразувати щось під час зйомки, але від суті не відходжу. Для більш досвідчених спікерів може підійти інший формат, який називається Bullet List. Українською він перекладається як опорний список. Це, власне, простий формат, який не вимагає великих заморочок у форматуванні. Пишемо теми, про які ми плануємо розповісти, та під ними вже будуємо список, про що точно треба не забути сказати. Також туди можна вписати якісь ракурси для зйомок та певні прийоми на монтажі. Головний принцип цього формату – це контрольована імпровізація. Але 2 пунктів та 3 тез буде недостатньо. Тому все ж таки треба буде пропрацювати. Спікери на живих виступах часто використовують саме такий метод, щоб сильно не залежати від сценарію. В цілому будь-який сценарій буде виконувати одну і ту саму задачу, незалежно від того, який формат ви оберете. Головна задача сценарію – це бути вашим вторим мозком під час зйомки та монтажу. Такий контроль дуже допомагає зосередитись на певних задачах та не запам'ятовувати дуже багато інформації, яку насправді дуже легко упустити. Окей. Поки я не опустив свою думку, форматів сценаріїв буває багато. То і режисерський сценарій, і літературний, і операторський сценарій є, та купа інших. Головне, щоб він підходив саме для вашої задачі та не відбирав занадто багато часу.
Перед тим як писати сценарій, краще зрозуміти послідовність дій. У минулому відео ми не просто так форматували наші ідеї у зрозумілий логлайн. Це по суті є початковою точкою готового відео в соцмережах та не тільки. Зазвичай з логлайну, англійською logline, ми розуміємо ідею, мету та меседж відео в одному реченні. Це вже є маленький сценарій, який нам просто треба розкрити. Креатори також радяться одразу визначатися з назвою відео. Але моя думка щодо цього трохи простіша. Я вважаю, що достатньо просто робочої назви, яка узагальнює усе відео. Давайте запишемо ідею з минулого відео, де я брав за приклад прогулянку по Монпельє через фотографію. Назва така і буде: прогулянка по Монпельє через стріт-фотографію. А логлайн звучить так: я, як стріт-фотограф-любитель, розповідаю про місто, роблячи його фотографії під час золотої години Golden Hour. А коли наступає блакитна година Blue Hour, розповідає про місто вже з іншої його сторони. Тепер, коли в нас є вже точка відліку у вигляді назви та логлайну, тепер ми можемо взрощувати наш сценарій, немов дерево. І перш за все нам треба визначитись із структурою, що буде, по суті, скелетом нашої історії в відео. Я вже розповідав про сторітелінг на цьому каналі, тому як буде бажання, можете ознайомитися з ним потім. Усі посилання будуть у підказках та у описі до цього відео. Структура сценарію вирішує дуже важливу задачу утримання уваги глядача і постійно тримає його в певній емоційній напрузі. Відомі режисери, такі як Нолан, можуть тримати увагу глядача протягом цілих годин. Ми, ютубери, також повинні це робити, в силу своїх навичок та досвіду, звісно. Уявіть собі увагу глядача протягом певного відео як кардіограму, де відображається рівень напруги або зацікавленості глядача. В нульовій точці глядач не має ніяких емоцій. Тому добре, коли проміжки, де емоцій багато, та проміжки, де емоцій мало, достатньо часто чергуються. Бо, як в медицині, затримка в певній фазі привела б до поганих наслідків. Так і в нашому випадку глядач занудьгує. Щоб він залишався, треба, щоб емоційна напруга та фарби цих емоцій постійно змінювались. Для цього, мабуть, в усі часи був один універсальний рецепт у вигляді базової трьохактної структури. Для Ютубу та інших соціальних мереж ця формула також добре працює. А саме зав'язка. Ми даємо гачок глядачу, щоб зацікавити його в ідеї нашого відео. Головна частина. Ми надаємо цінність, яка вирішує потребу глядача. Та розв'язка – це фінал та висновки нашої історії. Далі, всередині цих розділів, ми розбиваємо відео на підрозділи, для яких працюють всі ті самі правила утримання. Якщо повертатися до алегорії з кардіограмою, то ми на етапі структури повинні розподіляти всі ці розділи та підрозділи так, щоб наш глядач не нудьгував. Якщо підрозділ занадто довгий, його можна розділити на певних моментах. Бажано, коли виникає якесь питання, просто надаючи відповіді, переходити на інший підрозділ. Але іноді треба попереджати глядача, що відповідь він отримає пізніше в цьому відео. Справа в тому, що контенту зараз супер багато, і він супер різноманітний, в тому числі за рівнем своєї складності. А глядачам нічого не коштує просто перемкнути на інший відос, який їх зачепив трохи більше. Якщо в минулих етапах ми не залежали від формату сценарію, то тут всі розділи ми будемо розписувати чітко за форматом. В форматі опорного плану під кожним розділом та підрозділом ми розписуємо усі опорні точки. Про що треба сказати, про що обов'язково треба не забути під час пояснення теми, різноманітні жарти, ідеї для біролів і таке інше. В цілому це все те, що ви, ймовірно, не втримаєте в своїй голові. Але коли візьмете сценарій, то обов'язково згадаєте. Що стосується саме написання тексту, оберіть темп повіствування, щоб саме для вашої теми швидкість передачі інформації була не дуже швидкою. Щоб не перегрівати глядача і не занадто повільно, з надмірною кількістю непотрібної води. Треба прогнозувати, як себе буде вести саме ваш глядач. Але все ж таки є загальні правила, які обумовлені сучасною культурою та обставинами. Цінність будь-якого відео треба представляти, а іншими словами продавати. Десь за 30 секунд. Різні креатори відзначають, що через культуру контенту в гігантських обсягах людям все менше часу потрібно, щоб прийняти рішення, дивитися щось чи ні. Для цього на початку нам потрібно знайти влучні фрази та питання, які будуть доповнювати назву, обкладинку або відкриваючий кадр короткого відео, які можуть зацікавити глядача. Чесно кажучи, тут річ йде не тільки про перші 30 секунд, це взагалом. В ідеалі, коли зацікавленість глядача падає, ми повинні дати йому нову дозу мотивації, щоб він дивився наше відео далі.
Але на початку я вважаю, що не треба дуже сильно цим перейматися, бо перевірити це неможливо з достатньо маленькою кількістю постійних переглядів. Щодо вступу, у відео є не дуже доречним на самому початку презентувати себе як особистість та рекламувати лайки та підписки. Взагалі-то з останніми інсайтами SEO Ютубу це ніби вже і не дуже має значення. Хоча алгоритм Ютубу комплексний і він зчитує всю інформацію. Для того, щоб почати вступну частину, дуже корисно використовувати таку формулу. Це гачок, проблема та обіцянка. Коротко, гачок – це прийом, який ніби змушує глядача звернути увагу і прислухатись, або придивитися до екрану. До речі, їх є достатньо багато, і я думаю, що ця тема претендує на розкриття в окремому відео. Далі проблема. Це саме та задача, яку вирішує потенційний глядач. І якщо ми змогли і потрапили в його болі, то його увага може стати ще сильнішою. І обіцянка. Тут потрібно пообіцяти глядачеві вирішення його проблеми, або задовільнити його побажання від цього відео максимально доречно для нього. Після цього можна швидесенько представитися, хто ви, та прорекламувати ваші медіаресурси, бо ваш глядач достатньо зацікавлений. Що стосується основної частини, то тут політ може бути максимально вільний. Головна задача цієї частини сценарію – максимально задовільнити очікування глядача та не занадто перевантажити його. Тому саме в тій частині треба стати трохи простішим перед своєю аудиторією. І так, які прийоми ми можемо використовувати в основній частині? Перш за все, я хотів би відмітити прийом Zoom-in та Zoom-out. Цей прийом полягає в тому, що ми описуємо якусь тему спочатку загалом. Я маю на увазі дуже широко та теоретично, а потім ми поглиблюємося вже в досвід, чи в особистий, чи в приклади з досвіду інших. Надаємо приклади та демонструємо тему безпосередньо на фактах. Цей прийом, можливо, свідомо або не дуже, використовується багатьма креаторами. Навіть в цьому відео цей прийом використовується. Ось, наприклад, відео про місто Монпельє. Доречно буде розказати про історію, особливості міста, яка про нього літає інформація в інтернеті, та в цілому, яка думка людей про нього. Потім я масштабуюсь до особистого досвіду і показую, як це місто бачу саме я, і чи працює вся ця інформація саме для мене. Далі можна знову віддалитися і розповісти трохи про Францію в цілому. А потім можна знову наблизитися до так би званого мікрорівню, де я показую свій досвід взаємодії з містом в реальній ситуації. Завдяки методу Zoom-in, Zoom-out можна створити ті самі американські горки, завдяки яким глядач теоретично не занудьгує. Слід згадати правило «показуй, а не розказуй». З назви, в принципі, тут все зрозуміло, але це правило потрібно постійно тримати в голові та знімати все, про що ви говорите, і показувати навіть більше, ніж ви говорите. У кіно це правило має дещо глибше значення, яке полягає в тому, що ви взагалі не маєте щось розповідати глядачу, якщо це можна показати. Для деяких форматів на ютубі кіношна інтерпретація може бути доречнішою, але все одно треба звертати увагу на особливості платформи, для якої робиться контент. На ютубі дуже часто люди слухають відео, а не уважно його дивляться. Та дуже часто на щось постійно відволікаються. І дуже дивно буде, коли ви щось показуєте, а люди відійшли. Звісно, це теж виправляється сценарно. Перед частиною сюжету, в якій ми будемо саме показувати, а не розказувати історію, треба максимально зацікавити глядача так, щоб він прямо дивився в екран. І після цього вже робити сцену без розповіді. Звісно, ви будете праві, якщо скажете, що історію можна розповідати через звуковий дизайн. І це правда, це дуже гарний прийом, який працює вкупі. Але наша задача – зацікавити глядача, щоб він дивився наш контент. Ще є одна порада, яку я наче розумів, але дуже недооцінював, а саме намагатися писати сценарії та репліки саме так, як ми розмовляємо, без всяких складних мовних оборотів, дієприкметників та іншої фігні. Це серйозно відштовхує увагу глядача та робить будь-яку форму контенту нецікавою. Нам, як ви розумієте, це не підходить, тому правило бути таким самим у сценарії, як і у житті, повинно стати для нас звичкою. Ох, це справжня майстерність робити сценарій настільки збалансованим, щоб увага сучасного глядача пройшла настільки великий путь і додивилася до фінальної частини відео. Але тут теж краще не пропускатися певних помилок та притримуватися певних правил. По-перше, не можна людей попереджати, що це вже фінальна частина, і скоро відео закінчиться. Ми зазвичай використовуємо фрази на кшталт «ну це все»,
на завершення, ну і таке інше. Згадайте, як поводитеся ви, коли чуєте подібне. Гадаю, що просто вимикаєте це відео або переходите на інше відео, яке вас зацікавило в рекомендаціях. Принаймні, я на 100% так роблю. Фінальна частина сценарію повинна бути найважливішою, і пік емоційності на нашому графіку повинен бути саме в цій частині. Щодо закликів до дії у фінальній частині, то, на мою думку, він повинен бути лише один, він повинен продовжувати забезпечувати головну потребу глядача. Наприклад, в мене до вас є запитання, яке я залишив у закріпленому коментарі до цього відео. Або такий приклад. Ви можете не передивлятися це відео декілька разів, а просто перейти за посиланням в описі на мою нотатку в Notion, де я все розписав у форматі зрозумілої статті. У глядача просто є мотивація продовжувати тему і отримати якісь бонуси. А всіляке підпишись, постав лайк, мене принаймні вже дістало. Навіть якщо ці заклики працюють, краще їх ставити десь всередині відео, а не в фінальній частині. І обов'язково порадьте подивитися якесь відео або цілий плейлист, який буде в кінцевих заставках у Ютубі, або зв'язане відео у Reels. Написання сценарію – це ще не кінець, його треба гарненько відполірувати. Треба перечитати його вголос або послухати його через різноманітні читалки. Я ось користуюсь Speechify. Але є ще подібний застосунок від компанії Eleven Labs, називається Eleven Reader, але в ньому є певні обмеження, які обмежують трохи більше, ніж Speechify, але все одно можна спробувати безкоштовно. Чому я раджу саме ці застосунки? Бо, по-перше, я їх використовую, а по-друге, на мою думку, вони роблять найякісніший звук із тексту. Також, якщо в тексті є щось зайве, навіть на перший погляд, сміливо вирізайте або в крайньому випадку перефразуйте, щоб загальна подача була, так би мовити, цілісною. В ідеалі при майбутніх перечитуваннях ніяких питань та зауважень виникати не повинно. Ще добре було б скористатися допомогою друга, який може, відверто кажучи, прожарити ваш сценарій ще до зйомки. Але таких друзів зараз, як оперативної пам'яті для комп'ютерів, мало і дуже дорого, тому буде доречніше віддати цю роль ШАІ та попросити його відмітити, що треба виправити, а що треба взагалі змінити. Щоб цей сценарій виконував ті задачі, які ви заклали в нього ще на етапі логлайну. І після цього абсолютно сміливо можна підстригати сценарій десь на 10%. Так як готовий сценарій – це вже готове відео, ми можемо приблизно порахувати, яка його буде довжина, розрахувавши її за формулою кількість слів прямої мови поділеною на 120 слів. Середня швидкість мовлення спікерів на Ютубі приблизно від 110 до 130 слів на хвилину. Тому ділимо на середні значення, а саме 120 слів, та отримуємо довжину ролику у хвилинах. Це теж гарна метрика, щоб зрозуміти, чи вписуєтеся ви у певний формат запланованого відео. Якщо це коротке вертикальне відео, то це може бути від 1 до 3 хвилин. А якщо це довге відео на Ютубі, то це може бути і 10, і 20, і навіть більше хвилин. Все залежить від ваших цілей. А якщо ви використовуєте формат сценарію Bullet List, то ви самі повинні виділяти певний час на розкриття певного розділу або підрозділу. Тут уже рахуй не рахуй, вийде точно по-різному. Якщо працювати над сценаріями та напрацьовувати собі досвід, то з часом сценарії у кожного будуть ставати все цікавішими та унікальнішими. Після певної кількості спроб у вас з'явиться вже якийсь унікальний стиль, який виділяє вас як автора. Треба тільки розуміти, що сценарії – це зовсім не страшно. І страху чистого листа не повинно бути, якщо є розуміння, як це працює. Якщо ми вже живемо у часи, коли кожен може проявитися на весь світ, то не потрібно бути генієм сценарної майстерності, щоб просто почати. Треба просто пробувати та не боятися критики. Кожен сценарій – це вже готове відео на папері. Я от намагаюсь виробити в собі звичку робити сценарії на люту для тих ідей, які мені здались цікавими. Було б круто мати на одне готове відео 2 готових сценарії для інших. Таким чином, де б я не знаходився, я постійно маю доступ для сценарію, для якого я можу зняти якісь гарні кадри або цілі сюжети. Якщо не мати в архіві таких сценаріїв, то багато моментів можна просто упустити. І в підсумку просто витратити більше часу на зйомки, що я постійно і роблю. До речі, для цього відео я підготував сторінку в Notion, в якій я описав все в форматі тексту, про що ми говорили сьогодні. Посилання на неї, як і казав, буде у описі до цього відео. А як я роблю свої сценарії на практиці, я покажу вже в наступному відео, яке з'явиться ось тут, коли воно буде доступним. А ось це відео про сторітелінг, яке теж буде корисним для тих, хто хоче написати сценарії. Дякую, що розділили цей час зі мною. Мене звати Арн, А+.